Європа наш спільний дім. Під такою назвою експонується виставка марок у бібліотеці, музей, літературне Тернопілля. Її автор Сергій Ворський торік на всеукраїнському конкурсі здобув бронзову нагороду із цією колекцією. Зараз чоловік у відрядженні за кордоном, тож його назбиране перед громадою репрезентували колеги-філателісти. Європа у поштових атрибутах започаткована у рік закладення Європейського союзу 1956-го. Тоді вперше на марках конвертах випускали мініатюри із логотипом Європа шести країн-учасниць. Україна долучилася аж у 1996 році. Серед українських філателістів досліджують цю тему небагато. Сергій Яворський у своїх експонатах виділив скульптуру та як через мистецтво впізнаваність країн. Основну тему, яка домінує на цьому експонаті Сергія Єворського, це скульптура. Це на 1974 рік. Тут є цікаві і рідкісні видання, присвячені цьому виду мистецтва, випущені в таких країнах, як французька і Іспанська Андора, в невеликих державах, в Ліхтенштейні, в Швейцарії. Одним словом, понад 30 країн Європи того року випустили марки за цією темою. Хочу сказати, що різноманіття продовжувалось і продовжиться до цього дня. Філателія річ примхлива і скурпульозна. Вивчити досконало і зібрати повну колекцію задуманого практично неможливо. Завжди у ціні тираж, старовина, умови зберігання. На виставках-конкурсах також зважають і на презентабельність, тобто вміння красиво оформити. Має бути обов'язково дана. Характеристика того філателітичного матеріалу, який представлений, але вона має бути стисле і разом з тим об'ємне, щоб глядач міг підійти без окулярів, почитати, що тут написано. І тому я кажу, що обов'язково обов'язково треба підбирати ну, більш такий, шрифт, який відповідав би запиту глядача, який приходить на виставку, журі, те байдуже. Вони вже знають, як і що треба читати. А от пересічний громадянин, щоб він прийшов, почитав і сказав, – «Да, оце мені цікаво. Я би таке, -таке придбав, і хто автор, може він мені підкаже, де, де і що можна дістати. Також під час відкриття виставки Олександр Смик від міської ради привітав філателістів, адже саме наші тернопільські досліджують у марках вузькопрофільні теми, наприклад, Нобелівських лауреатів, картини Тараса Шевченка, Чехословацька Республіка під час війни, постать Марії Складовської кюрі. А це велика історія в маленьких деталях.